Представляє вашій увазі оповідання Гідемо Пасана двері. Що там? скрикнув Карл Масуліньї. Ось питання складне надзвичайно, а саме питання про поблажливих чоловіків. Хоч і бачив я їх чимало, різного гатунку, одначе ні про жодного не міг би висловити певної думки. Не раз я намагався з'ясувати собі, чи вони справді сліпі, чи ведющі надміру, чи, може, просто нездужалі. Я гадаю, що бувають і такі, і такі усіх цих трьох категорій. Про сліпих коротка мова. Та й не поблажливі вони, власне кажучи, бо нічого не знають, то тільки добрі істоти, які далі за свій ніс зором не сягають. Цікаво ще, уваги варта річ як то легко даються на оману чоловіки, всі, як один, Бай жінки навіть, геть усі, підводять нас або якою дурницею всі ті, хто нас оточує діти наші, приятелі, слуги, ті, що достачають нам різні речі. Люди всі ймовірні, кмітуючи за ким, намагаючись розгадати, викрити їхні хитрощі ми виявляємо десяту хіба частину тієї спритності, яку вживаємо, коли самі вже заходжуємося когось обдурити. Є знову три породи таких, що ведющі надміру перша зацікавлена буває в чому небудь, ходиться їй про гроші. Про славу або цікаву їй з якоїсь причини, щоб жінка їхня мала полюбовника чи полюбовників ці вимагають тільки, щоб зберегти більш менш на позір звичайність того з них і досить. Друга несамовиті, про них можна було б скласти цікавого романа. Нарешті нездужалі, що бояться скандалу бувають теж з поміж них безсилі або радше втомлені. Що тікають від супружного ложа, страхуючись атаксії чи апоплексії, вони волять, аби приятелі їхні наражались на ту небезпеку. А я ще знав чоловіка рідкої досить породи, який рятувався від того спільного для всіх чоловіків лиха в дуже дотепний і своєрідний спосіб. Отож довелося мені знайомитись у Парижі з красним подружжям, що дуже кохалося в світському житті. І було в ньому дуже відомим жінка була неспокійної вдачі, висока, тонка, круг неї велися чоловіки, гомоніли з цього приводу, що тут було не без гріха, сподобалась мені гострим своїм розумом, і я теж, їй, здається, припав до вподоби. Я почав залицятися до неї, робив спробу вона виразно мене до того заохочувала. Невдовзі ми вже дійшли до ніжних поглядів, стисків рук, до всіх тих маленьких пестощів любовних, що бувають перед рішучим наступом. Я вагався, одначе взагалі, на мою думку, більшість світських любовних зв'язків найкоротших навіть не варті того зла, що вони нам роблять, ні тієї нудоти, яка може з того повстати. Я ще розважав у думці про втіху від такого кохання. Та з другого боку про ускладнення, що могли виникнути, коли здалося мені, ніби чоловік її щось помітив та слідкує за нами. Якось увечері на балу, притаковившися в маленькій залі, обіч великої, де танцювали, розпочав я з молодою жінкою чулу розмову, аж раптом побачив у дзеркалі людське обличчя, за нами стежили. То був її чоловік. Погляди наші зустрілися. Потім усе це видно мені було в дзеркалі. Він повернувся і одійшов. Ваш муж шпигує за нами, пробурмотів я. Вона зчудувалася, неначе мій муж? Еге ж, не раз уже він на нас чигає. Отакої. А ви ж певні в тому? Цілком певен. Дивно. Звичайно, він навіть дуже приязний до моїх приятелів. Це тому, що він може догадатися про моє до вас кохання? Та що там? Хіба це ви перший, що до мене залицяєтесь? Аби жінка хоч трохи була непогана, то вже за нею чоловіки умлівають, так чередою і ходять. Це то правда. Але я вас щиро кохаю. Нехай бо навіть і так. А чи ж чоловіки догадуються, коли про такі речі? То він неревнивий? Ні, зовсім ні. Подумавши хвилинку, додала Ні, я ніколи не помічала, щоб він мене ревнував. Ніколи він ніколи не ходив за вами на зерці?» Ні, я вже вам казала, що він дуже прихильний до моїх приятелів. З того дня я почав щільніше до неї братись не те, щоб зросла моя прихильність, але дуже спокушала можливість чоловікової ревності. Міркуючи ж про неї, я не захоплювався думки мої були безладні, безсторонні. До певної міри принадна жінка світська, з розумом живим, веселим, привітним, поверховим досить, не мала вона, одначе, того, що викликало б справжнє, глибоке почуття була вона, як я вже вам казав, неспокійна на вдачу, а показна її краса якось упадала в вічі. Як би вам це докладно пояснити? То була була то прикраса в помешканні, а... а не саме помешкання? Одного разу, коли я обідав у них і збирався вже йти, чоловік промовив до мене Любий, мій друже, він останнім часом узивав мене другом ми маємо невдовзі виїхати на село. Дружині моїй, як і мені, стане за велику радість бачити у себе тих, кого ми любимо. Чи не погодитесь ласкаво завітати до нас, перебути з нами якийсь місяць дуже б ви нам цим прислужилися? Я зчудувався, погодився про те. Отже, через місяць я прибув до їхнього маєтку Верткресон у Турені От вокзалу, де мене вже чекали, до палацу було п'ять кілометрів, прибули туди втрьох. Вона з чоловіком та невідомий мені добродій, граф де Монтерат. З яким мене й познайомили, він, здавалося, був радий надмірно з такого знайомства. Дивовижні думки снувалися у мене в голові, поки ми шпарко їхали вузькою мальовничою дорогою поміж зеленим живоплотом. Я казав сам до себе Що це має означати, одначе? Чоловік певен у тому, що ми з його жінкою женихаємося, а запрошує мене до себе, вітає як старого приятеля. Як не скаже Ідіть, ідіть, мій любий шлях вільний. Потім знайомлять мене з добродієм, що далебій добре вже тут укоренився він, може, добирає, може, способу як би вимкнути звідсіль. Він, як і чоловік, здається, дуже радий з мого приїзду. Давній виходить коханок, хоче оступитися мені з дороги? Мабуть, що так. Як же воно? Вони обидва повинні бути у злагоді, утворивши мовчки ту ганебну маленьку дружню згоду так, це часто трапляється серед людей нашого кола, а мені пропонують мовчки пристати до компанії, вести справу далі простягають до мене руки, обіймають мене, розчиняють переді мною всі двері, розкривають серця. А вона це щось загадкове. Вона мусить знати, не може не знати. Одначе, одначе, що, не розумію тут нічого. Обід минув весело, в щирій розмові. Вставши від столу, чоловік та його приятель взялися до карт, а пані зо мною вийшла на ганок поглянути на місяця, полюбуватися. Дивлячись на ту красу, вона, здавалося, мені дуже розчулилася. Я подумав, що слушний час настав. Вона й справді того вечора була знадлива, на селі вона якось полагіднішала чи радше стомилася, може? Високий, тонкий її стан так гарно пасував до мурованого ганку, до великого вазона, що стояв поруч, зажадалося мені завести її в сад, припасти до її колін, розказати про своє кохання. Луїзо. крикнув з хати чоловік, чого тобі, мій любий? Ти забула про чай. Зараз, любий мій. Ми увійшли. Вона подавала нам чай, пригощувала нас. Закінчивши гру, чоловіки почали виразно куняти. Пора була розходитися. Заснув я дуже пізно спав і не спав. На другий день, як сонце зверне з півдня, мали ми виправитися на прогулянку. Отож, посідавши в ландо, Поїхали дивитися на якісь там руїни. Ми з нею сиділи ззаду, а вони вдвох насупроти. Балачка точилася жваво, просто невимушено. Я сирота, і мені здавалося, що я знову в рідній сім'ї, був наче вдома, сидячи обіч з ними. Раптом, коли вона, простягши ногу, поставила її поміж чоловіковими ногами, він пробурмотів докірливо. Луїзо, я вас прошу, не доношуйте самі старих своїх черевиків. Немає чого ходити в селі гірше, ніж у Парижі. Я опустив очі. На ногах у неї справді були старі покривлені черевики, помітив крім того, що одна панчоха сунулася донизу. Вона почервоніла і заховала ногу під сукню. Приятель дивився вдалечінь байдужим оком, ніби нічого не помічаючи. Чоловік запропонував мені цигарку. Я закурив. Кілька день він од нас не отходив. не можна було прибрати хвилинки, щоб залишитися з нею на самоті. Разом з тим піддобрювався до мене незвичайно. Якось ранком запросив він мене піти на прогулянку перед сніданком. Гуляючи, почали ми мову про одруження я щось сказав про самітне життя. Та ще дещо про те, як воно гарно жити вкупі з любим подружжям. Друже мій, перехопив він раптом, не кажіть про те, чого ви не знаєте зовсім. Жінка, коли не бачить користі від кохання, довго вас не кохатиме. Вся та кокетерія, що надає їм таких чарів, зникає враз, як стануть вони нашими, і потім чесні жінки е, наші тобто жінки, мають. Не мають, бракує їм, не знають нарешті як слід свого жіночого фаху. Е, от е, я маю на увазі. Більше він нічого не сказав, я так і не догадався, яка саме була його думка. За два дні після тієї розмови він мене закликає до своєї кімнати ще з самого ранку, щоб показати мені збірку гравюр. Я сів на фотелі просто великих дверей. Які виходили з його кімнати до жінчиної. Чути було мені, як за тими дверима хтось ходив, ворушився, отже, думки мої були зовсім не коло гравюр, хоч вигукував я щохвилини. Чудово, чудово, надзвичайно. Аж тут він промовив Є, є, ще в мене справжнє чудо тут недалечко, покажу вам зараз. Він кинувся до дверей. Обидві половинки враз розчинилися, якби в театрі, у великій, неприбраній кімнаті серед спідниць, комірів, корсажів, що безладді розкидані були по долівці, високе, зсохле, нечесане створіння, напнувши на себе стару пошарпану шовкову спідничинку, що липла ззаду, мов до дошки, шкромадило щіткою перед дзеркалом біляве, коротеньке, ріденьке волосся. Лікті у неї стирчали двома гострими кутами, а коли злякано повернулася до нас, побачив я під сорочкою з простого полотна смутне кладовище запалі могили. На людях все те закривали фальшиві ватові перса. Чоловік, скрикнувши вельми натуральним голосом, хутко причинив двері був, здавалося, зовсім горем прибитий. Боже ж мій Боже, який же я дурень. Ой, йолопе ти, йолопе, цього мені жінка ніколи не подарує. А я? Я мав уже велику охоту подякувати йому. Виїхав я звідти за три дні після того, щиро стиснувши руки обом чоловікам та поцілувавши жінчину руку. Вона... Недбало зі мною попрощалась. Карл Масолінні замовк. Хтось запитав Ну, а той приятель? Що воно було таке? Я того не знаю, одначе, одначе він немовби тяжко зажурився з того, що я так недовго пробув. Кінець оповідання Гідемопасана Двері для вас читав характерник. Запис здійснено у травні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.